кафе біля фонтану вже традиційно призначаю вам зустрічі. І сьогодні гість нашої програми Віктор Бронюк. Що готуватиме він сьогодні, пропоную вам переглянути. Тож запрошую. Закройте глаза. Закройте. А теперь представьте вкус настоящего сыровяленого мяса. Ничего лишнего. Окорочная часть свинины с приятной ноткой специй. А это роскошное послевкусие. Знакомый с детства вкус. Все это итальянские технологии и наши украинские традиции. От торговой марки ЕМК. Спрашивайте в магазинах города. А также узнайте рецепты для гурманов на сайте emk.od.ua. Віктор Бронюк у 2005 році створив гурт «Тік». Це було щось нове, не схоже на загальноприйняті музично-стильові шаблони. Та справжню популярність Бронюку принесла композиція «Оледні», піднявшись на найвищі сходинки українських радіостанцій після запису дуету гурту «Тік» із Ляпісом Трубецьким. Бронюк взявся перевіряти публічно свої інтелектуальні можливості, ставши гравцем що де коли. Тричі його визнавали найкращим. Навесні минулого року поїхав у гастрольний тур із Іриною Білик. Артисти дали 24 концерти, за що потрапили до книги рекордів України. Ну що, рада тебе бачити у нас вже на кухні. Привіт. Сьогодні глядачам нагадаю, у нас буде готувати Віктор Бронюк. І що готуватиме взагалі? Ти знаєш, для мене, чесно кажучи, ніколи немає такого якогось... Що готувати. Я деколи приходжу на кухню, я не знаю, що буду готувати, подивився в холодильник, то це воно все народжується само страва по собі. Я вважаю, що взагалі кухня – це така творча лабораторія, де неважливо, що ти там будеш готувати. Є продукти, значить, що у нас? Ну ти по-чоловічому підійшов до справи, от м'ясо все-таки вирішив. А я дуже довго думав. От ти зателефонувала, запропонувала знятися, я думаю, ну що, на який салат там робити? Ну я знаю там їх. Рецептів 50 там і власних, і таких, і все інше. Але готувати чоловічу їжу, але яка готується просто, смачно. І я думаю, що для кожної сьогодні господині, там, чи для кожного господаря, хто нас подивиться, буде мати в себе в арсеналі прекрасний рецепт. Я не знаю, як це правильно називається, але я думаю, що ми по ходу з тобою придумаємо ще назву. Ножі ніби гострі, більш-менш. Може бути. Гострий ніж. До речі, на кухні. Це така запорука? Досить важливо. Ну, важливо або наявність чоловіка в хаті, да? Або, видно, ти жінок не допускаєш до того, коли ти готуєш? Чи ну, все-таки мене, хочеш, щоб мене, тобі мене, допомагали? Ні, ну чому? Хочу, але мене дружина знає, якщо щось готую, то вона краще займається чимось іншим. І поріжемо його порційно, щоб легше було смажитися. Угу. Сьогодні, до речі, те, що ти приготуєш, спробує хтось з відвідувачами, от перших ліпших. Ти не боїшся? Я? Да. Чи у вас є свої... Чому мені боятися? Ну, раптом. Готуєш це ж ти? Ну, програма-то ваша. Я потім відмовлюсь, скажу, що це була провокація з вашого боку. Але ти знаєш, от, я постійно, коли там їду на якісь такі кулінарні шоу, я завжди готую страву, щоб можна було скуштувати. Я знаю, що... Ще й оператором. Оце коли, наприклад, там програма «Смакуємо», раніше Юра Горбунов вів, тепер Степа Казанін. Я приїжджаю з знімальної групи, каже, о, от ви знову приїхали, то ми хоч сьогодні поїмо. Тому що, каже, буває, що коли знімаємо програму, каже, тут, значить, 2 години, там вони щось виробляють, зробили якусь таку штучку, і тут всі вже там з таким апетитом слиною стікають, а його навіть немає, як підлити на всіх. Так що, думаю, приготуємо трошки більше. По-господарськи підходиш до справи. То ми зараз зробимо невеличкий маринад. Угу. От, можна брати бедра, можна брати... м'ясо короля, тобто тут немає різниці, що ми беремо. Що? Значить, для маринаду нам потрібно зовсім небагато. Нам треба буде чесник. Є чесник. Чесник посипав, да? Угу. Ну, добре було, щоб була чеснокодавка, але оскільки у нас такої немає, ми скористаємося, напевно, шатерточкою. Угу. Так, щоб пальці не потерти. Коли жінка готує, ти критично оцінюєш? Ні. Навіть якщо в неї не вдалася якась справа, що ти скажеш? Ну, то нічого не скажу. Вийшло, як вийшло. Я вважаю, що, ну, якщо, скажімо, там, я повторюсь, напевно, що, да, але це творча лабораторія. Так само, як
тут важливе слово лабораторія, що тут відбувається власне такий процес випробування, да? Тобто експерименту є момент. І слухай, ну точно має пальці потерти. Але взагалі, ти знаєш, я зараз оцінив, раніше щось мусив довіряв кухонні комбайни. Насправді штука, яка от я раніше там не розумів, як можна кісто замішувати, да, кухонним комбайном, там ще багато процесів. Треба відчувати тих раніше. А зараз вже настільки облінилися, що все майже робимо кухонним комбайном. Всі процеси технологічні, які там раніше можна було пошкодити собі кінцівки. Руки. От. Ну, достатньо, то да? Можна допомити, так? Да? Угу. Так. Залишки викидаємо. Це страва довго готується? Ні, не довго, дуже швиденько. Щось чорний можливо, перець так... мені потрібен. Я так розумію, що це. Ага, це така штучка. Угу. Ти знаєш, от в мене там собі дуже багато знайомих, там, які люблять багато приправ, все щось. Я вважаю, що для м'яса для нього не потрібно багато приправ. Класичний підхід. Класика. Я більш прихильник, напевно, що класичних варіантів. І беремо кріп. Угу. Значить, пробуємо, нарізаємо теж. Я колись знімався в одному кулінарному шоу і запитав мене ведучий. Каже, а вас точно ви не працювали в ресторані? Ще щось, кажу, там, ще поки до того не дійшов. От, але якби в планах є. А все-таки частіше готуєш вдома, чи це все ось на тих ж телевізійних шоу, на ні, програмах? Ні, я вдома дуже часто готую. Особливо стосується там готовки на мангалі, знаєш, там ще десь. Угу. А запрошуєш друзів? Коли... Запрошую. Дивись, руки в мене чисті. Взагалі, найкраще вимчити то все-таки руками. Угу. Тому що... У мене є багато рецептів, власне, шашлику, там, різних страв, які готуються на відкритому вогні. І взагалі, в чому специфіка страви, приготованої на відкритому вогні? Тим, що вона має абсолютно іншу енергетику. Тобто, вона все ж таки живий вогонь, він завжди, скажімо, є якийсь такий смак неповторний і неповторно, між тоді по-особливому смачна. А є страва якась, яка готує дружина, і вона особлива, і ніхто її не вміє приготувати, тільки вона. І ти, да, вона готує, ти... вона запікає картоплю там з якимись соусами в духовці. От, я не знаю, як вона готується, але угу. Смачно. Це має трошки нам постояти. Дивись, воно, в принципі, має настоятися, і то, про що я казав. Угу. В такому маринаді ми можемо брати наше м'ясо і той, наприклад, хто не має часу кожен день займатися готовкою, його можна покласти в морозилку. От так складає, що порційно для шматочків ложиш його в заморозку, потім приходиш, достаєш заморозки, воно трошки відтануло, навіть ще не повністю розмерзлося. Mm-hmm. Паніруєш його в муці, ставиш його на сковорідку в олії, декілька хвилин смажиш і маєш прекрасну, смачну... Це те, що ми зараз можемо домінятися, да? Так, це те, до чого ми переходимо. Угу. Їжа має бути перш, чим смачна. Я думаю, що в нас буде смачна, зараз попробуємо. Угу. А є страву, яку ти ніколи не, ну, не вживаєш, не любиш і там категоричний до такої страви? Та ні, я не настільки категоричний. Я, в принципі, є прихильник різних кухонь і люблю сам готувати. Ще тобі розкажу зараз один такий цікавий секрет. Ой, олій. Щось ти достаєш таке щось? Ну, це мені дали такий пакет взагалі. Але дуже велика проблема, коли на кухні хтось щось панірує, да? Угу. От, хтось робить тарілці, постійно мука по всій кухні. Угу. Є дуже прекрасна штука. Беремо муку, беремо разовий пакет звичайний, але бажано, щоб він був цілий. Засипаємо до штуку в муку, далі робимо таким чином. Угу. Перший раз бачу. Я тобі казав, що щось корисно вона розказує. Закриваємо цю штуку отак от, так от бокахаємо. Здорово. Слухай, треба буде вдома точно так спробувати. Маємо по кінцівці дивись. І все готове за 2 хвилинки. По-перше, ти, мука в тебе не по всій кухні. Угу. От. Маємо так от прекрасно запаніроване. Вогонь тут? Я зараз переставлю, я все пам'ятаю. Просто воно вже... Почало дуже сильно шкварчати, то я його якби забрав з того місця. В дитинстві дивився, як там готують батьки? Батько в тебе готував? Батько готує, але він не любить готувати. Він... Ну от якісь секрети такі домашні. У мене дід готував, ага. Був армійським кухарем. Сестра готує дуже смачно. І, знаєш, якщо там, наприклад, раніше
все ж таки більше готували вони. Зараз, якщо там навіть приїжджаємо, готуємо якісь родинні такі зібрання, там по типу, чи на Різдво, чи на Великдень, то там, я вже, якщо я теж на кухні, обов'язково, там мене питаються, а ну попробуй то, а що тут додати туди, тобто вже радяться, знаєш, мені якось так навіть приємно. Угу. А над чим зараз працюєш от, в творчому плані? Ну, якби, трохи зараз переносили гастролі, тому що з подіями в державі, всіма процесами, з точки зору людської і християнської, витримали паузу 40 днів, позмінювали гастрольний графік. От якраз на днях мали в Росії два концерти в Москві, в Петербурзі. Та також перенесли їх, можливо, чи відмінили. Не знаю, як це зараз називати правильно. Але роботи трохи є, з'являється новий матеріал, щось трошки пишемо, щось трошки доробляємо. І зараз ось, дай Бог, все нормально. В кінці місяця будемо продовжувати другий етап нашого всеукраїнського туру, великий тур маленькими містами. Ну, з одного боку, якби трохи всі засиділи вдома, але з іншого боку, напевно, що такий гарний час бути з сім'єю, відвідати родичів, там, мамів, татів, бабусів, дідусів, тому що останні роки якось так складалося, що дуже багато часу проходило все ж таки в гастролях. І а багато хто називає цей період такий очищення навіть для держави? Ти теж можеш так сказати? Можу. Воно не тільки для держави, але для людей. Тому що навіть серед моїх знайомих багато кого що змінилось в головах. Ти знаєш, можна змінити державу, але до тих пір, поки ти, кожен громадянин не змінить себе, тому що держава складається з громадян. І якщо ми там зараз всі разом прагнемо змін, треба, щоб кожен починав змінюватися себе. Тобто намагатися не порушити правила дорожнього руху. Скажімо, там... З елементарних речей. З елементарних речей, реально, так. Да, скажімо, там, прибирати в себе, якщо ти живеш в будинку, свою територію, там, не кидати недопалки в себе біля під'їзду, там, не гадати в під'їзді. От з цього все складається. Тобто держава починається з кожного з нас. Якщо ми всі разом на своєму місці почнемо робити якісну свою роботу, в цілому всі заживуть нормально. Там не горить? Ну, мене не горить. Там, бачиш, виходить, що трошки забагато м'яса, тобто і, ну, це нормально. Воно зараз поки якраз просмажиться, воно всередині буде у нас таке. У мене вдома є бесідка літня, і там мангал, і є електроплита. І, наприклад, там, якщо я варю там якийсь плов на вогні чи варю уху, безумовно, там, коли вона приходить, закипіла, і там, щоб вона була постійно гаряча, я собі ставлю там на малесеньку якусь температурку на електроплиті, вона собі стоїть, там ліє далі. Так само і плов, тобто він закипів, і на вогні він вже може почати горіти. А якщо ти поставиш його на нормальну температуру, на електроплиті, він собі... Це питання звички. Це... Коли взагалі люди не знають, що таке електроплита, що таке газова плита. В печі готова. Ну, коротше, ось ці страви в печі, вони теж набагато смачніші, теж якась енергетика є. Ну, по-перше, енергетика. По-друге, те, що вони дійсно вони готувалися... От, наприклад, раніше як варився борщ? Ми зараз борщ варимо, поставили кастрюлю і по черзі закидаємо все. Да? Тобто, раніше всі інгредієнти закидалися в горщик. І воно там ставилося собі настоювало. І воно собі там, кажуть, мліло, все розлювало. І борщ з печі, він дійсно він був такий ситний, наваристий, і його не можна нічим порівняти. Буває так, що ти чекаєш гостей, там, готуєш якусь страву, і вона не вдалась там, чи підгоріло. Що тоді? Ну, бували різні історії. Бувало і підгоріло. Бувало таке, що навіть певні казуси були. Я колись варив грибну юшку, і замість солі, стіл екстра, то був в гостях тещі, і всипав ложку соди. Боже мій. От, ти уявляєш, коли страва вже майже готова все, і ти розумієш, ти вже не переготуєш. Ну, що зробиш? Бувало таке, в мене вдома вже було, що, знову ж таки, там вже гості сіли за столом, я йшов забирати з вогню уху, то все виверталося прямо в вогнище. Ну, це такі творчі невдачки, їх називаю, але це не важливо. Ти розчаровуєшся, коли якісь бувають в тебе невдачі? Як взагалі виходиш з якихось ситуацій, там, депресії? Та я їх не зациклююся над них. Ти розумієш, можна, скажімо так, зануритися в депресію, з неї взагалі не вилізти. А, треба просто далі рухатись, треба
збирати себе докупи і йти далі. От з дружиною все-таки буває такі ситуації, коли от вона хоче, щоб ти на неї звернув увагу, там пожалів, чи ти це розумієш. Ти йдеш на поводу в неї, скажімо так, чи все-таки кажеш стоп, ні, і щоб вона якось себе мобілізувала? Ні, ну справа в тому, що якби все наше життя в нас складається із взаємоповаги, взаєморозуміння. Да? Тобто, що тут безумовно там. Є якісь такі речі, там, наприклад, життєві. Я дякую Богу, що у нас з дружиною є взаєморозуміння, там, що ми можемо відверто спілкуватися. Да? Тобто, я ніколи не знав, що я, наприклад, якби не продавати значення, що в сім'ях можна спілкуватися не щиро, не відверто. Да? У нас є якісь історії, там є, ми завжди сідаємо, то все обговорили, все прийняли рішення і далі собі якби, живемо, працюємо. Тобто, тому що життя у нас знато динамічне, немає часу на якісь такі, скажімо, там речі, які відволікають. Ну, кажуть, що от модель сім'ї батьків все одно перекладається на дітей. І от ви, коли будували свою сім'ю, були такі моменти, з якими б доводилось все-таки їх якось ламати, змінювати? Важко було будувати свою сім'ю вже? Тобі як господарі? Знаєш, якщо тратити своє життя на те, думати, чи важко, чи не важко, в житті нічого не буває легше. Мені здається, що навіть... не варто задумуватися, важко чи не важко, а кому легко. Да? І просто більш важливіше, напевно, що все ж таки переступати і йти далі, тобто, рухатися вперед, тому що опустити руки і сказати, все, важко, все, я здався. Буває таке, не без цього. Але добре, що в той момент є хтось поруч, така кохана людина, яка тебе так візьме, обніме, поцілує, скаже, ні, там, кохання чи кохана. Собай пішли далі. Знаєш, ми вже майже, готові, ходимо до завершення. От, ще трошки-трошки, воно. Ну. Зараз спробуємо. Що таке? А як дітей виховуєте? Що основне от у вашій сім'ї таке, що хотіло, щоб заклалося саме в ваших дітей? Я не є прихильником тої теорії, що відривати дітей від соціуму. Да? Тобто, на сьогоднішній день ми, скажімо так, маємо можливість віддавати дітей в якихось до елітних шкіл, там, до садочків. Я цього не хочу робити свідомо, тому що діти мають знати, що таке реальність. Угу. Для мене це важливо. Тобто, що вони, скажімо, ходили в звичайний садочок, що вони спілкувалися з дітьми, що вони, наприклад, знали, що там. Вміли, не привчати їх до зірковості якоїсь? Навіть до зірковості, до синтетичного простору. От багато хто, знаєш, там з моїх колег, знайомих, от вони кажуть, що ой, там ніби все для дитини робив, там все. І кожен ранок на машині її возили, там найдорожча школа, і найдорожчий садок в Києві, там все інше. А вона зараз от виросла і взагалі не керована. Тобто, знаєш, що відбувається? Вони дитину виховали в штучному середовищі, розумієш? Вона як парникова рослина. Тобто все ніби нормально, але річ залишається в тому, що вона для дитини вона не бачить сурової дійсності. Да? Тобто, вона виходить на вулицю, вона розуміє, що насправді не всі люди їздять на машинах, да? Там, що не всі люди там, можуть, там, скажімо, так, навіть повноцінно харчуватися, все інше. Тобто ми намагаємось своїх дітей все ж таки виховувати в реальному середовищі, в реальному соціумі, щоб вони знали, що таке добро, що таке зло, що таке може, що таке не можна, що таке добре, що таке погано. І, власне, щоб вміли реагувати і за себе поставити в соціумі. Я в цьому не бачу, знаєш, там, і що, і так от питаються колеги-журналісти, і що, отак от сам йдеш, і кажу, ну, Бог мені дав, дякувати Богу, можливість ходити. І що ви самі там ходите в магазин, ходите самі на базар? Да, ходжу сам в магазин, ходжу сам на базар. А що це такого? Якщо навіть ми дивимося зараз на Мегамол, от майже кожен вечір. Я заходжу там, купую якісь продукти, там ще щось. Буває, де, коли заходиш в якийсь інший магазин, там люди якось так починають так дивитися, бачив, там ще щось. А як реагуєш, коли так? Я нормально реагую. Хтось хоче сфотографуватися, хтось хоче просто поговорити. Це ж нормально. Буває таке, що хочеться кудись втікти, поїхати, щоб ніхто не впізнав, ніхто не бачив. Ну, звичайно, буває. Ну, це буває не тільки в мене. Я думаю, а де відпочиваєте з родиною? Чи... Знаєш, можна відпочити, скажімо, по-хорошому можна і не треба десь їхати за 39 земель.
найкращий відпочинок той, що заздалегідь не спланований. Тому що не спланований. Угу. Тому що чим ти детальніше плануєш свій відпочинок, і потім раптом щось тебе не вийде. І ти починаєш з того розчаровуватися, ой, воно вийшло не так, я хотів так, а воно вийшло не так. Тому я ніколи не планую, наприклад, свій день народження заздалегідь. Чи ми вже говоримо про те, що ми сьогодні естетично повністю от можемо трошки прикрасити розмарином. Угу. Взяти такі от гілячки більш-менш. Ну, все ж таки. Використаю весь розмарин, там скажу, що прийшов тут. Бюджет програми за рік використав. Ні, я думаю, що. Я спеціально, знаєш, от коли запрошую на кулінарне шоу, я ніколи там, скажімо, не люблю брати якісь там такі модні продукти. Хоча я в тому якби розбираюся, там для мене проблема там готувати щось з японської кухні. Для мене більш суттєво, наприклад, те, що людина може сама піти в магазин, поставити збірку і приготувати. Давай понюхаємо, як воно пахне. Так, воно дуже пахне, я вже. Треба просто спробувати вилочку. Спробуйте страву, яку готував сьогодні в нас зірковий гість. Бачили? Спробуйте, чи смачно. І ось скажіть за десятибальною системою, скільки б ви поставили? 10? Смачно? Дякую. Дякую. Це не вистачає. 6. 6. Дякую дуже. Можете ще спробувати, якщо сподобалось? 10 балів. 10 балів. Дякую. У якій системі? 10. За 10 балів. 10. 10? Закройте глаза, закройте. А теперь представьте вкус настоящего сыро-вяленого мяса. Ничего лишнего. Окорочная часть свинины с приятной ноткой специй. А это роскошное послевкусие. Знакомый с детства вкус. Все это итальянские технологии и наши украинские традиции. От торговой марки ЕМК. Спрашивайте в магазинах города, а также узнайте рецепты для гурманов на сайте emk.od.ua. Всі оцінили досить добре. 10 всі майже поставили. Давай спробуємо ще ми з тобою як. Ну, давай. Я багато, в принципі, не буду. А ти мені точно скажеш, чи вийшло так, як ти, власне, хотів, щоб воно вийшло? Мені подобається. Нормально. Крустка така скоринка. Ну, принаймні, да, швидко і більш-менш смачно. Якщо пробуйте, я думаю, що не пошкодуєте. Ну, назву я не знаю, як назву. Смажена курка. Смажена курка від Бронюка. Дякую, що готував сьогодні страву. Дякую. Можна їсти? Все смачного. Так, смачного і гадючого. Для приготування курячих стегенець від Бронюка знадобляться курячі стегенця 6 штук, зелений кріп, чесник, чорний перець, мука 200 грам, олія рафінована 100 грам. Курячі стегенці солим, перчим, додаємо чесник та кріп. Залишаємо на 2-3 хвилини. Потім м'ясо покриваємо борошном та обсмажуємо на невеликому вогні. Отож, Олександр Ленч, професійний шеф-повар, сьогодні нас готував страву Віктор Бронюк. І як ви оціните, власне, з професійної точки зору, як це все виходить? Ну, Віктор – людина, яка від народу. І готувала страву теж народну і чоловічу, справжню чоловічу страву, м'ясну. І гарно оформив, до речі. Так, до речі, так. Ну, я би хотів би по-своєму, як це теж можна на святковий стіл вдома прикрасити. Thank you.
дуже гарно. Раз. Можемо додати чуть-чуть соусу нагі, теж поставити там. Нікуже, не там здається, що це вже кінцевий і все дуже гарно, а ви ще додаєте, і воно все перетворюється як чарівна якась картина. Дуже вдячна, дуже гарно.